Вони виробіш зайняти до бою. На ходу знімаємо готувати, біжимо. Не приєднуємо магазини, лягаємо. Так, на Тернопільщині готують першокурсників професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Цьогоріч це 120 курсантів. Вишкіл для них організували у військово-патріотичному таборі Подільсько-Волинська Січ. Заряджаємо по готовності доповідь. Курсант такий, то до стрільби готовий. Вогонь відкриваємо після моєї команди. Тобто наші курсанти роблять 3 пристрілочних постріли, потім я їх коригую, підказую і відповідно після цього роблять 3 залікових постріли. Десь таким чином набувають навиків для стрільби і розуміють, яким чином працює, ну, в цьому випадку пневматична зброя, хоча ці принципи, в принципі, дотичні і до зброї вже бойової. Полягає задача попасти в ціль, правильно тримати зброю і правильна стойка. На іншій локації курсанти проходять смугу перешкод. Заняття проводить заступник начальника коледжу Роман Мельник із позивним «Мамонт». Навчаємо зараз курсантів фундаментальних знань щодо військової підготовки, щодо домедичної підготовки собі та ближньому. Пройшли коротенький курс перший на місці події, вчимо їх користуванню зброєю, самі фундаментальні знання, щоб вони розуміли, що таке зброя, як її застосовують, чому, коли і навіщо. Натягуй на себе штурок. Пішла потихеньку. Потихеньку тримайся, не падати. Кожне падіння – мінус для команди. Курсант Ігор Голуб із Дніпропетровської області. Я б не сказав, що це труднощі, але було тяжко. І саме важче було ці колеса для мене перепригувати. Сьогодні ми вчили, як правильно, наприклад, поводитися на полігоні. Ну, тобто це йде імітація, але щоб в подальшому нам, коли ми потрапили на полігон, було легше. Там, як правильно, коли ми заряджаємо зброю, коли ми робимо постріл, коли ми даємо команди, на які команди треба реагувати. За словами начальника коледжу, полковника Вадима Ластовицького, навчання триватимуть до 13 вересня. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.